Тарифи на газ для населення переглянули комунальні підприємства лише кількох областей. Усі заклики урядовців щодо зниження вартості чиновники у регіонах ігнорують. Яка ситуація на місцях і якими будуть суми у платіжках навесні, з'ясували мої колеги. Усі теплові підприємства лише у шести областях переглянули рахунки. Деінде зниження сягнуло майже 30%. А десь цю проблему регіональні чиновники залишили невирішеною. Підприємства. Вони, як правило, в переважній більшості знаходяться в комунальній власності. Депутати, мер – це люди, які відповідальні є за рівень платіжок, які отримали люди. Тобто в Чернівецькій і Миколаївській вони безуспішно працювали. Що ж до витрат українців на газопостачання, то вони суттєво зменшаться в усіх областях. Жителька Миколаєва Лариса Потапенко живе сама в приватному будинку площею 79 квадратних метрів. Пенсіонерка користується газовим котлом для опалення, газовою плитою та колонкою. В зимові місяці, навіть ретельно заощаджуючи, витрачає близько 300 кубів палива. Я отримала дві платіжки і дуже дивилась. Что их две. Пошла в Николаевгаз и узнала, почему это. Мне объяснили, одна платежка идет за текущий газ использованный, а вторая идет за доставку газа. Я не знала, что раньше мы тоже платили за доставку газа, но оно было включено в общий счет по газу. Приємним сюрпризом для пані Лариси стали результати порівняння власних витрат на доставку газу у грудні 2019-го, січні 2020 року. Оказалось, что при разделенных платежках я стала платить меньше. Вот первый месяц, смотрите, по аналогии с декабрем, я вот прямо записала свои книжки газовые. У меня было 272 куба, а доставка газа составляет 239 гривен. Январь у меня 324 куба, а доставка составляет 187 гривен. Значит, получается экономия. Получается, при раздельных платежках мы платим меньше. Знизилася плата на доставку газу й у Харкові в два рази для тих споживачів, які використовують його для опалення. Конечно, мы знаем, что в январе разделяется платежка за газ. Теперь доставка газа оплачивается отдельно. Это не нововведение. У меня за доставку газа выходит около 5 гривен в месяц. Мне выгоднее заплатить за полгода вперед и не возвращаться к этому вопросу. Конечно, изменилось. Видела в платежке, что сумма за доставку газа стала в два раза меньше. И стало интересно, почему так, что как вот пришла в центр обслуживания клиентов, специалисты все мне объяснили. Оказалось все просто, что наше потребление за год составило почти 7 тысяч кубов. И мы этот объем делим на 12 месяцев и умножаем на тариф Харьковгоргаза на 0,36 копеек за куб. И получаем наш месячный платеж за доставку 106 гривен. Для сравнения, в прошлом месяце это было 240 гривен. Ну, то есть разница ощутимая. Рішення про виокремлення оплати за доставку палива із загального рахунку регулятор НКРЕКП ухвалив у грудні. Це й допомогло домогосподарствам економити на газопостачанні взимку. Це не нова плата. Раніше ця плата включалася в загальну платіжку. Ми мали її вивести вже давно окремими платежами. Чому? Тому що ми займаємося, ви знаєте, країна анбандлінгом. Це постачання окремо, транспортування окремо. Це необхідно для того, щоб можна було вільно змінювати постачальника. Але дві платіжки, розділення розподілу і постачання – це процес анбандлінгу, це необхідна процедура. Відчули економію жителі Львова. Євген – місцевий мешканець. Після отримання платіжок тепер постійно користується калькулятором. Чоловік самостійно вирахував суму, на яку змінилася плата за транспортування газу. Ми зробили аналіз за попередній рік при споживанні річному 2483 куба. Ми, значить, множимо на тарифне нарахування і ділимо на 12 місяців, і в нас вийшло 111 гривень. Значить, за грудень у нас 159 транспортування, при споживанні 153, і плата за доставку за січень 111, при споживанні 167. Значить, роблячи аналіз, ми зекономили практично 20 з чимось гривень. На одному місяці. Фахівці запевняють, таку економію українці матимуть у лютому-березні, адже плата за доставку газу рівномірна щомісяця. Що ж стосується електроенергії і води, то тарифи на ці комунальні послуги в січні не змінилися. Даніл Снісар, Марина Михайловська, Христина Гашенко, Світлана Шекера. Подробиці, телеканал Інтер.